Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про задимленість та екологічну ситуацію в Дніпрі та Україні. Що відбувається, що люди останнім часом не можуть дихати і з'являється оця біла димка, нам розповість еколог. Доброго дня, пане Олексію. Вітаю! Дійсно, наприкінці минулого тижня ми мали такі специфічні умови і погіршення екологічного стану атмосферного повітря. Зокрема, це було відмічено Центром екологічного моніторингу обласної ради. І такі ж дані було видно і на громадській мережі моніторингу, і також було підтверджено і станціями гідрометцентру, які вимірюють також стан довкілля. Безпосередньо ми кажемо про підвищення такого параметру, як дрібнодисперсний пил, так звані частки PM2, 5 і 10. Це дуже дрібні частки, 2,5 та 10 мікрон. Чому це є шкідливим? Ну, по-перше, важливо зауважити, що взагалі вимірювання саме цього забруднювача, дрібнодисперсного пилу, воно проводиться у нас в області, почалося 3 роки тому. І взагалі це доволі така інноваційна нова технологія, яка тільки впроваджується в Україні. І, тобто, щоб було зрозуміло, що раніше ми взагалі, по суті справи, особливо б не помітили це, тому що ми бачили б якась там якийсь незадовільний стан, щось відбувається, проте зараз ми можемо це інструментально вже вимірювати. І це якраз і є частково тим завданням, для якого і створюється система моніторингу, як національна, так і регіональна система. Тепер давайте тоді ще детальніше. Багато питань якраз цими днями було, що спричинило, чому, які... Що це, да? Що це за дим, звідки? Да, що це було? Що це було? Ну, скажімо так, є декілька версій. Одні дотримуються версії, що це пов'язано з пожежами в Чорнобильській зоні. Інші, що це, скажімо так, не пов'язано з цими пожежами. Є, ну, ситуація загалом є такою, що саме в цей час було декілька діючих факторів. Одним із них були пожежі, дійсно пожежі, які були, ну, так умовно скажучи, там ліси, чорнобильські ліси навколо Чорнобильської станції. Окрім того, в цими ж днями була і пильова буря, яка накрила перш за все також місто Київ і північну частину України. І окрім того, також і локальні пожежі, вони були і в багатьох регіонах України, і в нашій області, зокрема. Тобто, на мою думку, це є саме комбінацією цих факторів, які так сталося, що вони одночасно впливали на атмосферне повітря саме в цей період. І те, що фіксувалося саме дрібнодисперсний пил, особливого підвищення інших параметрів забруднення атмосферного повітря не фіксувалося. Тобто плюс-мінус картина була звичайна для цього часу. Це якраз і каже, що і пилова буря певно повпливала, перш за все повпливала на це. І також ми бачимо, що це було не тільки регіональне явище, тому що скаржилися і місто Запоріжжя, Запорізька область, і наша область, і Київ, Київська область. Тобто це було таке доволі регіональне явище, яке покрило певну частину нашої країни. Ситуація почала покращуватися десь в п'ятницю після обіду, і десь на вихідних вона вже вирівнялася, і вона зараз відповідає, ну, умовам, які більш-менш в цей період часу навесні є. Я думаю, також важливо поговорити все ж таки не просто про цю подію, а що призвело до цього і що нам очікувати далі від природи, від погоди. Ну, по-перше, не можна казати, що це явище, яке, ну, є нормою. Безумовно, що час від часу пожежі відбуваються. Проте загальна кліматична ситуація, яка та ж сама зміна клімату, яка вже реальністю, і ми можемо це фіксувати, і навіть ті температурні режими, які є на території і нашої області, і нашої країни, це є реальністю. Фактично, за даними гідрометеорологічної зими, в нас було 6 днів всього. Тобто ми бачимо, що температура доволі сильно підвищується, доволі сильно змінюється, і зміна сезонів навіть.
І це також, пов'язано з цим, також пов'язана і зміна водного обміну. Тобто режим опадів, він змінюється, і в цьому, навесні ми, по суті справи, не мали традиційної весняної повені, коли по різним об'ємам від року рік на рік не приходиться, проте від 50 до 80% річного стоку проходить саме навесні. Не було снігу, не було, по суті справи, зими і не було цієї повені. І це якраз також є причина для певного, ну, щоб ми, щоб це нас має турбувати. І, ну, ця ситуація, вона зрозуміла, і передбачаючи, розуміючи такі складнощі, в області вже працює спільна комісія обласної державної адміністрації та обласної ради, яка якраз і призвана визначити ключові об'єкти, які є найбільш вразливими, визначити ключові необхідні також заходи, які потрібно зробити в цьому році для того, щоб попередити негативний розвиток подій і, безумовно, протистояти таким природним явищам. Ця комісія вже працює, вже було одне засідання, вже пройшло, зараз через обмеження, через карантин перейшли також на віддалену роботу, проте робота продовжується, і один із головних учасників для нас – це Офіс водних ресурсів в Дніпропетровській області, який вже надав пропозиції для певних там заходів в цьому році. Будемо це обговорювати, до цього будемо повертатися. Тобто це ми, обласна влада це знає, ми розуміємо, ми над цим працюємо. Головне, з одного боку, розуміти, що є певні підстави для того, щоб турбуватися з цього приводу, і необхідність розробляти певні заходи, попереджувальні заходи. Повертаючись до пожеж, хочу сказати, що зараз ми тільки, це весна, тільки початок, тобто велика кількість пожеж зазвичай піком є, це серпень, там, можливо, вересень, тобто нас ще тільки очікує, а розвиток подій, він говорить про те, що дійсно на це варто звертати увагу і готуватися до цього, тому що погіршення ситуації ще може бути, і це той тягар, який якраз ляже перш за все на службу з надзвичайних ситуацій, і це питання також обговорюється і комісією з надзвичайних ситуацій, і обласною, і регіональними. І нам варто до цього готуватися, в нас ще є час, і це якраз цей час потрібно використати для того, щоб бути готовими. Також важливо розуміти нашим слухачам, що є і людський фактор в пожежах, і він доволі такий значний. Нещодавно були підвищені штрафи, Верховна Рада прийняла нові закони, згідно яких підвищуються штрафи і взагалі відповідальність за підпали, за пожежі. Це вірний фактор, головне, щоб він також дотримувався, виконувався відповідними правоохоронними органами. Тому що навіть та ж сама пожежа або частина пожеж в Чорнобильській зоні, їх пов'язують із підпалами, навіть були виявлені палії, які це зробили. Потім підпалювання, є такі правопорушення, як підпалювання, ну, скажімо так, маскування, тобто спалювання певних цікавих лісових об'єктів для того, щоб потім це замаскувати і потім вести вирубку, незаконну вирубку. Тобто начебто все згоріло, і ми можемо там деревину цю використовувати. Такі є. Потім випалювання очерету, також і навесні, і восени ми це бачимо. Хтось це робить, тому що, як вони кажуть, так, наші батьки так робили, діди так робили, і ми так. Насправді і ситуація змінюється, і ми бачимо, що із кліматичними змінами, і змінами, багато різних змін проходить, і не можна просто робити те, що робилося там сторіччями до нас. Це фіксовано, ну, зрозуміло і зафіксовано науковцями і спеціалістами, що такі підпали, такі пожежі, вони шкідливі як для екосистем, так і для здоров'я народу, так і для народного господарства. Тобто це збитки, які також на нас суспільство, воно ж так само ляже. Тому я ще раз закликаю всіх не підпалювати самим, бути, ну, зараз карантин народу поменшало на відпочинку, але в той же час –
слідкувати, не залишати полум'я не загашене, прибирати сміття за собою, там, бо навіть скалки від бутилок, вони можуть, коли яскраве сонце, вони можуть спричиняти пожежі локально. Тобто тут багато факторів. Тобто давайте дотримуватися правил, берегти нашу природу і берегти наше здоров'я. Дякую за питання. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що минуле літо було найспекотніше, що ви прогнозуєте цього літа? Ну, я не є спеціалістом з гідрометеорології, я є еколог, проте ми бачимо загальні тенденції, які йдуть. Загальні тенденції нам кажуть, що взагалі можемо говорити навіть про зміну кліматичних таких норм якихось, да? Ну, кліматичних полос, які нас поки. Тобто ми зміщуємося те, що погода, яка була для більш південних територій України, вона зараз зміщується там на північніше. Тобто підвищення температур і такі сухі степи або навіть на півпустелі, ця територія може зміститися на нашу область. Тому загалом, ну, варто також більш такі детальні питання задати спеціалістам-гідрометеорологам, проте загальна тенденція кажуть про те, що підвищення температур буде зберігатися і нас будуть все частіше чекати спекотні місяці влітку і менше опадів, і менше холодних днів взимку. А оце задимлення, яке воно вже і по містах йде, як воно сприяє на здоров'я людей взагалі? Ну, взагалі, щоб було зрозуміло, склад, якщо ми кажемо там про склад під час спалювання, під час пожежі. Тобто під час пожежі виділяються цілий набір таких забруднюючих речовин. Це, по-перше, ті ж самі дрібнодисперсні частки, про які ми казали, які, потрапляючи в легені, вони дуже є дрібними і є негативна дія, зафіксована медиками. Окрім того, це чадний газ СО, який є також забруднювачем і є також і одним із газів, який сприяє зміні клімату. І такі також забруднювачі, як діоксид азоту, NO2, тобто це ті продукти, які є звичними для будь-якого горіння. Вони при будь-якому горінні виникають. Окрім того, відповідно до того саме, що горить, і які є забруднювача, умовно кажучи, накопиченими в тих продуктах, які горять, можуть додатково виділятися ще більш специфічні забруднювачі речовини. І це особливо погано, звісно, коли йде процес спалювання якогось сміття, особливо пластику, тобто це виділення діоксинів можливих, які є дуже негативно впливають на здоров'я. Ще, я думаю, варто додати, що багато питань було також щодо радіоактивного фону під час цієї події, цього задимлення. Радіоактивний фон в області був на рівні норми, і станції моніторингу і наші обласні не фіксували ніяких перевищень, тобто з радіацією було все нормально у нас. І ви казали про пилові бурі. Розкажіть, будь ласка, докладніше, яка причина виникнення цих пилових бур, чи, можливо, є якісь зони, де більш небезпечні? Таке явище, як пилові бури, воно не є новим для України. До середини 20-го століття, десь приблизно до середини, це було явище, яке з певною там ймовірності час від часу воно відбувалося. Тобто це є певною природною частиною, ну, природним явищем для нашої території. Після того, як почали висаджуватися лісополоси, більше насаджень лісових і зелених насаджень по Україні загалом, це явище практично зникло, і покоління, яке виросло там після 50-х років минулого століття, воно практично не знайоме з цим явищем. Зараз через те, що є інтенсивна вирубка і лісових полос, і природних, там де по ярам, по балкам, тобто зменшується кількість лісових насаджень дерев, і кількість пожеж збільшується, і це один блок факторів. Інший блок факторів – це великий рівень розорювання земель. Зараз землі, які, тобто, не покриті рослинністю, вони є якраз і джерелом, піднімається цей верхній шар ґрунту, і він якраз і створює ту
пилову масу, яка і переносить. Це також інша частина. І Україна є країною з одним із найбільших рівнів розорювання взагалі в Європі. Це також є негативним фактором і сприяє утворенню таких того явища, як пилові бурі. Тобто нам потрібно, це такий тривожний такий дзвіночок, як то кажуть, нам потрібно на це звернути увагу і, по-перше, повернутися до відтворення лісових полос і контролю за вирубками. Це те, що потрібно доволі там активно робити, і ті громади в процесі децентралізації, ми знаємо, що велика частина земель вона перейшла до місцевих громад, і там було такий юридичний момент, коли дуже велика частка саме таких територій, вона, так би мовити, стала нічийними. Громади ще не захотіли або не змогли їх взяти, і це призвело до того, що навіть неможливо було зафіксувати як злочин. Тобто ти міг, злочинці могли виробити якісь лісонасадження, так як нема господаря, неможливо виявити, кому воно належить, тобто багато таких випадків не доходило до суду. Зараз ця проблема юридичній площині, вона вирішується, і регулярно проходять наради обласній раді спільно із прокуратурою, спільно із екологічною інспекцією, із всіми структурами, які відповідальні, ну і, звісно, із поліцією, силовими структурами, для того, щоб цю законодавчу, скажімо так, і низку того, що потрібно робити для того, щоб зафіксувати того там палія або того, хто вирубає ці насадження, відповідно там передати до суду, щоб це перейшло і щоб ця людина була покарана і збитки були нараховані. І так більш тезисно можете прокоментувати, що може, що потрібно робити населенню, аби запобігти, мінімізувати виникнення цих екологічних катастроф? І як себе захистити, я додам ще. Ну, це доволі таке обширне питання. Тобто, по-перше, нам потрібно, як я вже сказав, це не палити сміття, не палити очерет, тобто взагалі мінімізувати будь-які відкриті вогнища. Тому що насправді будь-який процес горіння – це процес виділення таких шкідливих речовин, які впливають на наше здоров'я. Окрім того, коли ми відпочиваємо, те ж саме там дотримуватися в лісі, прибирати за собою, щоб не утворювалися пожежі, лісові пожежі. Щодо нашого, там, скажімо так, життя і впливу атмосферних, на жаль, наша область є таким, вона є економічно розвинутою, але в той же час вона є антропогенно навантаженою. І велика кількість підприємств, вони є джерелами викидів атмосферне повітря. Це питання не може бути вирішено там одночасно. В той же час система моніторингу, яка вже створює і розвивається у нас в області, дає можливість відслідкувати негативні дні, коли, скажімо так, ситуація стає там критичною. І рекомендації для людей в цей час – це звертати увагу. По-перше, дані цього моніторингу, вони є відкритими абсолютно, в реальному часі можна відслідкувати на сайті екологічного моніторингу, є відповідні віджити, де в реальному часі ви можете слідкувати, що відбувається в місцях, там, де розташовані ці станції моніторингу. І коли ви бачите, що в червоній зоні знаходяться показники, то краще не гуляти, особливо це стосується людей похилого віку та дітей, тобто більш вразливих. Краще не провітрювати приміщення, закрити вікна в цей час і, ну, знов таки, ми кажемо про звичайні ситуації, а не про якісь там катастрофічні якісь викиди. Звісно, якщо буде якісь такі події, то про це буде додаткова інформація відповідних владних структур. А в звичних умовах, то звертати на це увагу і не займатися спортом, менше гуляти, коли є такі викиди, ми бачимо їх в атмосферному повітрі. Дякую вам дуже за те, що ви до нас прийшли, за те, що розповіли, що ж таки відбувалося і відбувається в нашій області та в Україні. Шановні телеглядачі, я сподіваюся, ви почули все, що вам радив наш еколог. І, будь ласка, знаєте, раніше були такі плакати «Бережіть природу», ну і так далі. Тому бережіть, будь ласка, природу, бережіть один одного і слідкуйте за тим, як ви відпочиваєте, слідкуйте за тими місцями, де ви живете. Залишайтеся здоровими, залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Дякую за увагу, до побачення.